Цього року в Україні майже 170 тисяч абітурієнтів, більш як третина з них уже вступили на бюджет. А ось зарахування на контракт триватиме до 30 вересня. Про перші підсумки вступної кампанії у матеріалі Магди Кривов'яз. Каріна цьогоріч вступила до магістратури. Для цього, окрім трьох державних іспитів, дівчина здавала ще й ЗНО. Розповідає, час на підготовку було обмаль, та й тести були досить складними. Майже половина її групи їх не склала. Цього року особливо логіка. Це була така камінь спотикання для багатьох абітурієнтів, тому що жахливо було обмаль часу. Неможливо було зрозуміти, проаналізувати дані тексти, які нам цього року дали. Між кожним державним іспитом є 2 дні перерви. Тобто, а потім починається ЗНО, це проходить буквально 5 днів. Ви не встигаєте абсолютно нічого підготуватися. А ось Ліза тільки стала студенткою першого курсу. До ЗНО готувалася 5 годин щодня. Зрештою, буду навчатися на юридичному. Це один з найпопулярніших напрямків. Обираю я професію. Якось відразу за рік я знала, що мені подобається юридична сфера. І якось зовсім не тяжко. Загалом цього року абітурієнти вже традиційно обирали міжнародне право та відносини, стоматологію, політологію, журналістику. У Міністерстві освіти та науки кажуть, хочуть популяризувати природничі і інженерні науки. Нам треба попрацювати дуже серйозно, і це є, до речі, питання також навчання у школі. І от ви знаєте, що зараз відбувається реформа нової української школи. Ми вже навіть в початковій освіті починаємо привертати більше уваги і мотивації дітям до вивчення математики і природничих предметів. Далі це буде поширюватись на базову і старшу профільну школу. За контрактом цьогоріч навчатимуться близько 30% усіх абітурієнтів. Та й бюджетні місця вже заповнені майже на 90%. Решту розподілять між пільговиками. У цілому вступною кампанією у міністерстві задоволені і вже анонсують нововведення на наступний. Якщо цьогоріч студенти, аби потрапити на бюджет, могли подати 7 заявок на різні спеціальності, наступного року зможуть відправити лише 5. Зміни будуть і для охочих стати магістрами. Планується розширити перелік спеціальностей на рівні магістра, для вступу на які потрібно скласти єдиний вступний іспит з іноземної мови. Практика цього, сьогодні ми бачимо, що вона відверто позитивна, вона підтягує рівень знань наших випускників бакалаврату і вступників до магістратури. Ще одна новація очікує на абітурієнтів, які складатимуть ЗНО в 2021 році. Саме тоді до переліку обов'язкових предметів освітяни обіцяють додати ще й математику. Магда Кривов'яз, Денис Швець, подробиці, телеканал Інтер.